Максимка пописил, а не смывается. В центрі Львова є видатніша кнайпа, як кажуть поляки, альбо бар по-нашому, який називається Криївка. У центрі Львова. Це, мабуть, самий відомий бар у Львові. Справа в тому, що кап трапить сюди, стіть широка. Коли двері чиняються, ви бачите чоловіка, жаунера з автоматом німецьким. Чоловік, який символізує повстанця, жаунера армії УПА. І каб пройти, трапить у бар, треба ведать пароль. А пароль наступний. Слава Україні! Героям слава! Ви заходите у бар, вас частують медовухой фірмовий. Коли ви трапляєте у бар, вас проводять у зал. Там шмат залу в этом барі. Здається, 10. Все зроблено так, якби нагадати оту історичну минувшину, часи, які там, ну, які були тоді. Так, ми просто думаємо, ну, сидять там люди, випиваються там, там розмовляють, і раптом там гасяться світло. І потім приходять некі люди з пістолетом і такі питаються, хто заказував пельмені, де гэты москаль? Ну, і починається така, такі, саправда, такі піратрус. Так, от стола до стола, вони ходять шукати шпіона. И в расчерезь, я не знаю, находят кого-то, и, ну, и расстреливаются. Потом заявился некуль такий мини-ансамбль с трех человек, який грав вельми файно народные песни украинские. Это место, этот бар забил, ну, на меня вельми такое мощное вражение. Уважаемые зрители нашей небольшой поездочки. Сегодня второй день, мы в гостинице «Турист». Я решил пафосно сняться на фоне города. Сегодня второй день, мы в Ижгороде. Нет? А как он называется? Дубль 2. Мы не в Ижгороде, мы в Ужгороде. Сейчас я приму ванну, о которой мечтал. А тут есть ванная горячая вода. Вчера у нас в нашей прошлой гостинице был только душик. И причем такой весьма прохладненький. Город ждет своих туристиков, которые должны зажечь этот город. И поджечь его где-нибудь, хоть маленький кусочек. Даем они натхнение, подеру это в киля. Брюнет.
пронизує наскрізь, як електрохмиля. Дмухає легенько зустрічний вітерець, виробляє повітряний танець. Триває далі природня вистава, день у день така собі доречна забава. Рятує мене від зеленого смуту, коли падає зір на буденність закинуту. Я повернусь тепер, дивлюсь на небосиня. Стеля небесна я мене накрила обрієм, окреслила свої кордони. Сонячне сяйво дає мені фотони. Йду, дарую енергію, настрою, бажаю залучити до життя більше контрасту. Райдужно-барвисто зустрічаю день у день, кожен день дарує нових фраз.